що F-16, ну, не завтра, але вже якось на мазі? Ну, насправді, давайте будемо казати про те, що інфраструктура і будь-які, наприклад, спроби використовувати ці літаки на території України вже готові ми до цього, тому що була проведена низка операцій, яка трохи осліпила російські РВС, позбавила їх можливості бачити, наприклад, зліт літаків або навіть запуск там ракет, якими ми плануємо і вже починаємо бити по прикордонню Російської Федерації, тому що насправді ворог показав себе з боку такого терористичної підходу щодо ударів по Харкову, тому треба відповідати по військових об'єктах. І ми, наприклад, з початку цього року ефективно показали відпрацювання по більшості стратегічних об'єктів, які забезпечували, насичували лінію фронту зброєю або фінансами. Тому ми зі свого боку показали, що ми працюємо в рамках міжнародного законодавства і працюємо, як це вимагає міжнародне законодавство щодо ведення бойових дій. Тому я думаю, що в принципі низка таких ударів, низка наших підходів призвела до того результату, що нам дозволяють зараз використовувати деякі озброєння по території Російської Федерації. Тут слід зазначити, що Нідерланди – єдина країна, яка дозвала дозвіл на використання літаків над територією Російської Федерації. Тобто ми кажемо про те, що за рахунок, наприклад, знищення на прикордоні певних систем протиповітряної оборони літаки F-16 зможуть залітати на територію Російської Федерації і вже бити безпосередньо, наприклад, по аеродрому Балтімор, на якому знаходяться літаки тактичної авіації, які здійснюють удари по території України. Знаєте, я бачив цікаву картинку, може ти бачив цю карикатуру. Значить, два літака F-16, на одному прапор там Сполучених Штатів, на одному над ним прапор Нідерландів. І написано «Найдіть відмінність». Ну, мається на увазі, що цей дозволяють, а цей не дозволяють. Як вони це будуть вираховувати? Воно ж також американський літак, але він передали Нідерланди. Значить, цим можна, а тим не можна? Якийсь абсурд. Як ви дивитесь на це? На то в авіації є розподіл на ескадрилі. Буде ескадрилля бельгійських літаків, буде ескадрилля нідерландських літаків. Але я думаю, к тому часу, коли ми отримуємо, наприклад, більшість, таку посилену кількість літаків F-16, ми отримуємо від Швеції 2 літака дальнього радіолокаційного виявлення, тоді вже можна буде більш ефективно використовувати їх по території Російської Федерації, тоді вже будуть надані всі дозволи для того, щоб їх використовувати. Але тим не менш, з нашого боку, наші дипломатії, про це треба постійно активно розмовляти. Тому що, от, наприклад, повертаючись до нещодавнього свого відрядження до Брюсселю, хочу зазначити, що насправді, знаходячись в Європарламенті, дуже мало інформації в Європарламенті про війну в Україні. Тобто, навіть я би сказав так, що вони знають, що йде війна в Україні, а їм треба казати, що війна йде на сході Європи. Отак, да. І скажіть, будь ласка, ми ж вже знаємо про те, що для F-16 повинна бути інфраструктура. Я так розумію, що над нею працюють зараз. Ну, давайте будемо відверті. Інфраструктура готова, і в деякій такому можна казати, що вона в принципі була готова. Якщо ми кажемо про застосування літаків F-16, це не означає, що один аеродром в Україні буде тримати всі літаки F-16. Це буде розсередоточення по більш багатьох аеродромах, буде використовуватися комплексне рішення, і буде як захист систем протиповітряної оборони тих аеродромів, де будуть знаходитися літаки, так і безпосередньо буде, наприклад, аеродроми, які будуть аеродромом підскоку, де будуть базуватися на деякі часті літаки для виконання певних місій. Тому насправді не треба очікувати, що у нас з'явиться якийсь підземний аеродром, який буде тримати всі літаки F-16, буде тримати шведські СААБи, які будуть займатися дальнім радіолокаційним виявленням. Це буде розсередоточення по всій території України, тому тут слід зазначити, що Україна готова і розуміє виклики, які можуть бути з боку Росії, тому що Росія в будь-якому випадку буде рахувати як за законну цілі, буде намагатися збивати або в повітрі, або безпосередньо на землі. Але, знов-таки, повертаючись до більшості обладнання, більшості озброєння Російської Федерації, хочу зазначити, що Росія має велику кількість озброєння, але воно малоефективне. І ефективність цього озброєння за рахунок його кількості. Тому що ми бачимо, як наші
системи Атакамс б'ють по російських С-400, як наші Хаймарси знищують російські С-400 і С-300. Тому тут слід зазначити, що саме за рахунок нашого підходу правильного, високотехнологічного, ефективного ми зможемо подолати ворога. Росія отримала в спадок старий радянський підхід, і тому вона зараз активно просуває ідею, що вони будуть виробляти 6 тисяч шахедів. Хоча ці шахеди лише тільки суттєво навантажують нашу систему протиповітряної оборони, але вони малоефективні, на відміну від тих дронів, які Україна зараз виробляє, які б'ють зараз по більшості стратегічних об'єктів Російської Федерації. Пробачте, я не дуже розумію. Дрони і є дрони. Що значить 6 тисяч дронів, але вони малоефективні? Він летить, у нього є якась там бомба, і він летить, щоб, от ми знаємо, вони ж летять і вони тут такої шкоди завдають. Але засобами радіоелектронної боротьби вони пригнічуються. Ми далі бачимо приземлені шахеди. Ми маємо відсоток збиття цих шахедів від 95 до 100%. Тому насправді, якщо ми кажемо підход України, то Україна винайшла такий підхід за рахунок мобільних груп, які активно відпрацьовуються. Але так, дійсно, нам треба переводити це в автоматичний режим, тобто за рахунок сучасних систем протиповітряної оборони, які працюють проти БПЛА. Це завчасне виявлення і знищення в автоматичному режимі, тому що насправді, якщо ми кажемо про мобільні групи, то це дуже тяжка робота наших військових, які, відверто, кожен військовий, який стоїть за гарматою, у нього балістичний калькулятор в голові, за яким він розраховує, як йому і під яким кутом збивати для того, щоб там бути влучним. Тому насправді ми кажемо так, потрібно створювати системи, які були би автоматичні і розвантажили наших військових. Але тим не менш, ми бачимо, як ці дрони-шахеди приземляються нашими засобами радіоелектронної боротьби, як вони збиваються нашим силам протиповітряної оборони, на відміну від наших БПЛА, які долітають безперепонно, наприклад, на 1800 кілометрів і вражають такі стратегічно важливі російські об'єкти, які входять до ядерної тріади, як РЛС «Воронеж-М». Ого, слухайте, ви прямо мене надихаєте. Ще повернемось до цього. Давайте наступна історія. Агенти партизанського руху АТЕШ зафіксували перекидання комплексів радіоелектронної боротьби росіян у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє прес-служба руху. Партизани прослідкували за переміщенням автоматизованих комплексів Р-330 Борисоглебськ окупантів з Джанкою. При цьому в АТЕШ кажуть, що невідомо, куди саме прямують комплекси, але обіцяють, що до материкової частини України вони не дістануться. Ну, мається на увазі, що вони їх знищать, щось таке. Що ви про це можете сказати? Росія Борисоглебськ використовує дуже активно в Калінінградській області, в Кенігсбергі. Тобто оці інформації щодо застосування, наприклад, протидії проти цивільних літаків, коли у цивільних літаків не працює GPS, це за рахунок таких систем на кшталт Борисоглебського. Тому, скоріше за все, Росія намагається зараз перетягнути більшість таких засобів на територію Криму для того, щоб уникнути попадання, наприклад, ракет «Хаймарс» або ракет «Атакамс» або «Шторм Шедоу», тобто зменшити їхню точність. Але давайте будемо відверті, знов-таки, я постійно кажу, що Борисоглебськ може лякати лише цивільну авіацію, тому що у військовому знаряді приймаються інші рішення щодо протидії засобів радіоелектронної боротьби. І це ми бачимо по результативних ударах з нашої сторони системи Атакамс або Хаймарсам. Тому ж знов-таки Росія буде, це зрозуміло, вона буде намагатися вберегти якось своє озброєння, залишки свого озброєння, яке знаходиться в Криму. Вони зараз розуміють проблематику, що Крим зараз оголений, він недостатньо захищений системою протиповітряної оборони після нашого рейду, коли ми ударили і Джанкой, і коли ми ударили і Більбек аеродром, протиповітряна оборона повністю була знищена, і системи космічного зв'язку на Айпетрі, і деякі системи там радіолокаційні, які вони використовували для виявлення на відстані до 350 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що зараз Крим дещо оголений, і у нас є прямий доступ до Кримського мосту, до Керченського мосту, тому що, от, наприклад, нещодавні удари по переправі показують те, що все ж таки відкритий Крим. І тому зараз вони будуть намагатися підтягнути туди засоби радіоелектронної боротьби, вони зараз будуть намагатися підтягнути туди сили протиповітряної оборони і хоч якось захистити те, що в них залишилось.
Ще в мене питання от про наші удари по російській території. Я завжди перед програмою слухаю практично всіх військових оглядачів, тому що я не військовий спеціаліст. І один з них висловив таку думку, що оця нова війна, яку ми розпочали на російській території, вона може привести до цікавої історії. Тобто, оскільки, ну там, наприклад, американці кажуть, що ми можемо застосовувати їх оці там ракети тільки на Харківському напрямку, але всі інші вони не заперечують, щоб по всьому фронту. То він каже, наприклад, таке: от харківське угрупування, яке вже на території України, яке, ну і так далі, і так далі. Що ми зараз робимо? Ту колону знищили, і можемо ще знищити, ще, і фактично у них нема підтримки, і вони можуть самі піти. І, до речі, так може бути на всьому протязі фронту. Така дивна історія. Тобто їм доведеться втікати, тому що у них не буде ані їжі, ані, ну, нічого не буде у них. Ви думаєте, що таке може бути? Вони це будуть називати жестами доброї волі. Почнемо з цього, але давайте будемо відверти. Нам треба вибудовувати сіру зону на території Російської Федерації на 100 кілометрах, де не було б будь-якого тяжкого озброєння, на 1000 кілометрів, щоб не було жодного стратегічного або тактичного аеродрому з тактичною авіацією. І за рахунок ударів по території Російської Федерації, за рахунок зникровлення, от, наприклад, таких аеродромів, які там знаходяться в Ростовській області, той же, знов таки повторюсь, Балтімор, ми зробимо розрив логістичної складової, і тоді насправді їм не буде, вони не будуть отримувати ні артилерію, ні патрони, ні їжу, ні воду, нічого, ні паливо. І тоді ми будемо бачити, наприклад, те, що ми бачили, коли звільнявся Харківський напрямок, коли звільнявся Херсон, тобто жест доброї волі, тому що їм не було чим втримати цю територію, і тому вони будуть відступати. Тому зараз і йде мова про активне застосування західних зразків зброї, але бажано, щоб нам дозволили ще й використовувати Атакамс. Це суттєво допоможе нам бити по логістиці ворога, і тоді росіянам прийдеться передислоковувати свою тактичну авіацію набагато далі. Тобто ми кажемо за Московську область. А з урахуванням того, якщо нам дозволять, наприклад, використовувати ракети «Джасамс» на літаках F-16, а ця ракета може летіти до 950 км, ми можемо казати про знищення таких суттєвих об'єктів, як Арсенал-53, де роблять каби. Ми можемо казати про знищення Авангарду або Радуги, це заводи, які дотичні до виробництва засобів протиповітряної оборони, саме ракет, і ракет крилатих ракет, якими Росія постійно обстрілює Україну за рахунок стратегічної авіації. І низка об'єктів, тобто до 1000 кілометрів, доволі багато стратегічних об'єктів Російської Федерації, які наповнюють лінію фронту озброєнням.